правозахисні книжки працюють якраз над простором людяності, де є порушення прав, свобод, життя конкретної малої однієї маленької людини. І, але ж ми цього дійсно не бачимо, навіть цій доповіді. І звідси і ми ось чуємо, да, той же людина, яка був в Швеції, був членом і активним членом, керівником цієї організації 60 років, він виходить як демарш, тому що він для нього це виклик для людини. Саме сьогоднішня, да, це новина. Да. Про що це говорить? Про те, що там є люди, які знають, що таке правозахисна робота, знають, як правильно розставляти акценти, але щось там відбулося. От що відбулося? Чи дійсно це можливо вплив Росії? А Росія не полишає, у них є можливості, матеріальні можливості і інші важелі впливу на міжнародну спільноту і на правозахисні організації. Чому, наприклад, ОБСЄ вийшла з України? Так? Начебто це їх завдання. Це якраз тому, що там велике лобі російське. І вони працюють над цим. Ми можемо тільки, ну, говорити про невідповідність подібної політики правозахисників на міжнародному рівні. Хоч деякі з них дійсно піднімають голос в підтримку України. Наші правозахисники також працюють на міжнародному просторі, спілкуються і доводять нашу правду. Але ж треба сказати, що у Росії більше тут можливості, навіть на тлі цієї війни, де начебто все зрозуміло, вже зрозуміло, хто є агресор, хто є жертва, хто є загарбник, хто є захисник, але все ж таки, щоб змінити свідомість людей на міжнародному такому рівні, ну, на це треба дуже багато зусиль. Росія працювала над цим простором довгі-довгі десятиліття. Ми втрачали цей час, на жаль. Пане Ігоре, чи вірно я вас зрозуміла, що страта військовополонених в деякій мірі це логічна з боку Росії? І це, так би мовити, не є таким, ну, зовсім неочікуваним. Вони і не збирались. Абсолютно. Випускати цих людей. Абсолютно праві в тому, що для них не існує якихось законів. Для них всі ці міжнародні домови, Женевська конвенція, це папірці. Папірці, які вони не враховують і не збираються враховувати, вони в останній час взагалі про це і говорять досить відкрито. І те, що вони навіть насолоджуються цим і видають вже для своїх, знову ж таки, споживачів, як правильні дії, і тому що всіх, хто так чи інакше їх підтримують, вони вже зробили своїми, ну, така кругова порука, я б сказав, своєрідна. І тому провину несуть не тільки військові, не тільки ФСБ, не тільки інші там структури, там на російська, на Росгвардія. Всі, то так чи інакше підтримує цю війну, всі є винними. І якщо навіть ті, хто мовчить, вони несуть колективну відповідальність. Хай не провину, але відповідальність. Їх ми не можемо притягнути до, наприклад, до того, щоб їх покарати, так? Але ж є моральна відповідальність. Є сенсова відповідальність, тобто є відповідальність людська за всі ці злочини. І те, що вони це не усвідомлюють, це говорить про катастрофу взагалі російського суспільства.